Полтавець Євген Шейко на самоізоляції майже 2 тижні. У нього запідозрили коронавірус, взяли пробу. Та результату немає уже 9 днів. Я прийшов до завідуючої відділення сімейної медицини. На жаль, не пам'ятаю її фамілії і ім'я. Вона мене прийняла, поставила ковід під питанням і сказала, приходьте завтра здавати до сімейного лікаря на 13:00 тест. Була і рвота, була, і головна біль була. Кашель був у мене, задишка була у мене. Сатурація у мене була 95, наскільки я пам'ятаю. І це було 6 днів, потім стало краще. Стало краще в тому, що температура, вона залишається, да, навіть вчора 37,3 у мене була. Затримки щодо результатів тестувань зараз по всій Полтавщині. Це тому, що обласний лабораторний центр не встигає робити усі дослідження, хоч і працює цілодобово. За словами заступника керівника закладу Анатолія Журавльова, щоденно до лабораторії передають 1500 проб, а обробити тут можуть до 700. Затримка у 1500 досліджень. Зменшити чергу хочуть за допомогою іншої лабораторії. Ми заключили договір з київською приватною лабораторією, яка проводить по 500 досліджень. Черговість не змінюється. Для громадян це теж безкоштовно, тому що всі розходи взяла на себе Полтавський обласний лабораторний центр. А кошти ці, ті, що видавалися держбюджетом, нам на виконання цих досліджень. Скільки саме витратять на дослідження у приватному закладі, поки невідомо. Проте один аналіз там коштує 855 гривень, каже Анатолій Журавльов. Планують на Полтавщині зробити ще одну лабораторію, третю. Це обласний центр профілактики та боротьби з ВІЛом та СНІДом. Нині тут роблять ІФА-тестування. До кінця року планують встановити обладнання для ПЛР-тестувань. Про це повідомив голова Полтавської обласної державної адміністрації Олег Сінігубов. На це мають спрямувати майже 16 мільйонів гривень з обласного бюджету. У новій лабораторії планують робити 400 тестувань за добу. Ще дуже багато виникає питань щодо фактичного наявності такого там обладнання. Тобто мати кошти на сьогоднішній день, на жаль, ще не факт того, що ми це зможемо придбати у коротші терміни. У наявності їх немає. Да, і маємо чекати поставки, бо це все обладнання іноземного товару виробника. В обласному лабораторному центрі ПЛР-тести для визначення коронавірусу почали робити від 30 березня. Окрім цього закладу, такі дослідження проводять іще в одному комунальному у Кременчуці. Ігор Ізотов, Богдан Казирід, новини на Суспільному, Полтава.